інтернет. Афери – сучасний вірус. Потерпають маси антидоту нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб в пастки аферистів не попали ви. Сьогодні в програмі. Якщо перевірку на вірність. Ой, тут таке красиве ложе. Да, люблю спати з звіздою. Розходьтеся з звіздою. Ні. Замовила старша сестра. Охренеть. То молодшу чекає шок. А кошечка хоче грати. Хоче страстно відблагодарити свого сусіда. Катька, сорі. Прости, пожалуйста. Подожди, послушай. Это проверка на верность, и мы тут раскопали такое, что, честно говоря, мы сами в шоке. Та як продають дорогі смартфони? Не, просто за 4 тисячі я, звісно, ну вони ж в магазині зараз 20 тисяч. За дуже нестандартну доплату. І зовсім не секс. Сашка, як тобі мій новий айфон? Тільки селфі круті робить? Тільки смс-ки якось незручно набирати? Так а де він? От гарне питання. А в принципі там, де зараз опиниться ця монетка. Коротше, є у нас такі собі 5 копійочок. Звичайні 5 копійочок і звичайна серветка. Угу. Але зараз я ці 5 копійочок просто так втопчу в серветочку. От прям втопчу. Я сподіваюся, що втопчу. Зараз прям втопчу. Втопчу. Ого. Хочу розгадку. А я хотіла айфон на наступному розслідуванні. На шару хотіла айфон. А отримала що? Биткою перед мордякою. Забула я і про айфон. Власне, ім'я, короче, я забула, все забула. Хочете купити крутий смартфон? Єгор? Да. Привіт. Привіт. Він вам його продасть за дуже дешево. Просто за 4 тисячі я, звісно, ну вони ж в магазині зараз 20 тисяч. Але попросить шокуючу доплату. І зовсім не секс. «18.30 і я на місці. А хто я сьогодні? Образ продавець в магазині взуття. Якості наївна, довірлива. Комплектація – прихована камера на курці та у сумці. Натільний мікрофон, підслушка вусі. Ціль – 29-річний Єгор. Саме на Єгора я зараз і чекаю. Його нам здала глядачка. Щоправда, з одним «але». Яке мене зовсім не радує. Але поки ми на низькому старті. Готові до всього». Група в режимі стеження, а я в режимі майже сосульки, бо на вулиці мінус один. Це Єгор наполіг, аби ми зустрілися саме на вулиці. І це не просто так. Єгор? Да. Привіт. Привіт. До речі, Єгор привабливий. Дуже привабливий. Отлично виглядиш. О, спасибо. Ти теж, кстати. Спасибо. Ну... Как бы можно уже наконец-то увидеть. А, извини, да. Не, я рада не тебя, конечно, видеть, но я знаешь, как бы и телефон хотела бы уже. И принес він на зустріч дорогий смартфон. Блин. Что? Да пропкал, понимаешь, взял, блин, чёрный. Уже цікаво, а я замовляла Gold. Замотался с этими встречами, блин. Просто я же не хотела чёрный. Сейчас решим, что ты паришься. Сейчас быстренько сбегаю домой, принесу и поменяем. Хорошо, ну тогда, наверное, может где-то в кафешке тебя подожду. Ну, я же тебе объяснял, что в кафе мне нельзя, что телефон и конфискат, как бы, мне полиция нет смысла. Увага! Конфискат – важлива деталь цієї афери. От через це і зустрічається на вулиці. Давай, может, ну, ко мне сходим, быть... я тут рядом живу, может, чай попьем, заодно и посмотришь, и выберешь. Как-то… Вот ты далеко живешь? Вот сейчас по ступенечкам поднялись, вот дом. А мы рядышком, да? Да-да-да. Я адекватный, можешь не бояться. Не, ну просто… Ну, хорошо. Це його ціль – заманити додому. Але є в нього ще один козир – ціна. 4 тисячі гривень замість 20 тисяч гривень, бо це ж конфіскат. І дівчата йдуть, щоб попасти в пастку. Після вас. І він до останнього зображає адекватного і чемного. Під'їзд у вас, звісно, не супер, але немножко порисований. Та, в принципі, як і везде. Крісно на підході, ну будь осторожним.
Ой, 80-я квартира. У меня 80-я школа была, да? Представляешь? Круто. Видел квартиру 80. Я раздеваюсь. Ага, да. Сейчас мы тебя быстренько отогреем. Та не розвивайся. Горничня ще не було, то що можна ходити. І саме озута жертва – частина його плану. Дівчина не повинна знімати взуття. Даріше. Проходи, розполагайся. Крізь входну двір не забудь відкрити. Але спочатку камери в квартирі. Який більше любиш, чорний, зелений? Да, я, в принципі, зелений. І от навіть я, дивлячись на нього, нічого б не запідозрила. П'ятнадцять секунд і обидві камери в роботі. Ну, поїхали. Такий у тебе, знаєш, мужський немножко інтер'єр. Холостяцький, як по-другому. І тут я помічаю це. Прекрасно. Але чекаю, поки зреагує група. Ой, это сейчас я телефон забыла в коридоре. Группа зреагувала на моє мужской интерьер, аби я мала змогу выйти в коридор. А, алло, да, Ленчик. А, как нет? Ленчик, ну ты же мне обещал, что меня подменишь, так нечестно. Я же на тебя все-таки рассчитываю. Звісно, я імітую розмову і двері відкрила. Адже що відбудеться в квартирі, дівчина, яка здала нам Єгора, просто не знала. Два тижні тому до нас зателефонувала Ксенія, яку на сайті знайомств підчепив той самий Єгор. І якби йому подобалось. Сильно мені там компліментами засипав, ми общались, і буквально через неділю він предлагає мені купити iPhone 6 за 4 тисячі. А чого так дешево? Ну, от сказав, друг займається конфіскантом, тому так дешево. І покликав на зустріч. І ми зустрілися в оговореному місці, во дворі. І тут так само телефони переплутав і покликав додому. Але сталося дивне. По дорозі йшли к нему. Я вирішила уточнити, куди ми йдемо. Щоб брат мав тут в курсі, де я буду. І все, чоловік помінявся одразу. Он начал нервничать, говорить, что это же конфискат, нельзя никому говорить. Он оставил меня, бросил и ушел. Короче, он хотел остаться, получается, с вами наедине в квартире. Наверное. А что ж тогда в квартире происходит? Отримавши від Ксенії його анкету, я теж з ним списалась. Це прямо оно. І заливав один в один. Мені інтересно, я прошу набрати. Голд. Голд. Тепер головне дізнатись схему до кінця. Хорошо. А що хорошого? Треба йти. Девочка моя сменщица, ну, в магазине, где я работаю, вроде сначала, знаешь, пообещала и потом передумала. А Егор грає в гостинного хозяина. Ты чайок пей, пей, холодный не вкусный. Потому что горячий я. Не хватало еще из-за меня заболеть. Я не могу пить кипяток. Ну, уже почти остыл. Я пока ручки погрею. Та я не знаю, що насправді в тому чайочку, тож з'їжджаю, бо його... Не хватало еще из-за меня заболеть. Дуже схоже на приховану маніпуляцію, щоб випала в подяку за його турботу. А я тільки губи мочу і чекаю на свій новий смартфон. А мой будет? Здравствуй, красавчик. Новенький. Специально для тебя приберег. Если завтра выходной, можем сходить тебе чехол купить. У меня знакомые чехлами занимаются. Опа, а у нас уже не просто бизнес-зустріч. У нас шури-мури продовження. Я, в принципі, обычно для своїх тільки продаю. Просто за 4 тисячі я, звісно, ну, вони ж в магазині зараз 20 тисяч. Ну, це, виходить, конфіскат, але він, як би, настоящий, да? Так, він офіційний, легальний, все. Просто друзі з таможні перекидують. Яка крута легенда. І телефон в ідеалі. Хоч не хоч, а клюнеш. Джинсики не клади в задній кармашок. Вот это вот я знаю. А то попай присядеш, і все. Знаєш, это анекдот, вот это. Я надеюсь, что это хребет. Я розраховуюсь. 4 тисячі? Да, как и договаривались. Считаем. И еще не знаю, что попереду чекає зовсім інша плата. И не секс. Отже, він отримав гроші, я телефон. Що далі? Так які плани на завтра? Може, все-таки к другу метнемося за чехлами? Заодно і сумочку, може, тебе підберемо? Ну, як-то... Ага, ненав'язливо переклав телефон. Щось назріває? Може, з цим літом Венецію рванем? Какие планы на лето? Ого, как планы на завтра резко перескочили на планы на лето. За Венецию. А что там Венеция? Плохо себя чувствует? Ну давай за нее. И почав мене споювати.
А що, за чехольчик? За сайт знакомств? За зиму ще можна? За похолодання? Звісно, я п'ю потроху. Аби він хоча б бачив, що чаю менше. Правильно, от витаскивайте ви хто, ви точно. Ви що такое? Я как-то заговариваюсь. Крис, мене даже, ти норм? А хвилин через 15? Мене різко кинуло в жар. І він це помітив. Дуже красиво. Ти, мабуть, красний світер мені просто дуже... Ні, ти мені подобаєшся, але... Ти що ти починаєш? Слышь, подруг, что, охренела ли? Что? Сиди! Скінчилась романтика. Різко. І для будь-якої дівчини це шок. Рот закрой! Роздівайся! Сами, ладно, пожалуйста! Рот закрой! Кріс, ми готові. Ждем щуку. Рано щуку. Щось не те. Якби реально хотів сексу, вже б завалив на диван. Раздевайся. Нет, я голову проломаю. Мне не надо уже никакой айфон. Что не надо? Отпусти меня, пожалуйста, я ничего Пусти. Не хочу. Быстро, ванна. У нас все в порядке. А в мене з'явилась догадка, на що були домагання. Приготовьтесь. Все, я уже. Вимітайся отсюда, Все, выхожу. Впхав мені айфон і випхав з квартири. Да я сейчас куртку, щука. Держать, можна кто? Держать! Руку, руку это! Руки убить! Руки, руку разобрать! Это программа «Фери Сосяк» на новом канале, потому что нам тебя сдали. А я швидко перевіряю свою здогадку. Мобильный телефон. Да вот лежит, подожди, это не просто на диване. А покажи коробку. Його схема вражає. Головна ціль – заманити додому. А тут споїти непростим чайком. Попрошу, що мене подлив. Мене тупо бросило в жар какой-то мед. Мене до сих пор просто жарить. У мене мордяка красна? Красна. Я в красних пятнах? Вот, не может, аллергія на него. І добавочка в чай вразила. Главное, що він нічим не пахне. Тебе неплохо, тебе не мутит. У мене просто такое состояние. Такое какое-то вот... Розболтане состояние, вот, оно не собранное состояние, когда... И через пару хвилин пошуків... По штанам прибить. Пахни замысловато. Да. Я реально считал, что он полностью поклеил ситуацию. Потому что туда никто не зайдет. Знаешь, что это? Hot sex, hot sex girl. Але секс йому нафіг був не треба. Він хотів сліз. Тому й домагався як неадекват. А потім мав змогу виправдано... Вилася в порядок, Виперти дівчину у ванну. І все це було тільки заради цього. Саме тому і просив не знімати взуття. Бо поки взувалась, могла б зазирнути в коробку, а там... за 4000 гривень. І головне, весь спектакль грав на залізне алібі. Любая дівчинка в состоянии, когда перед ней махали отак вот бити, виходя, думать, господи, хоча б ноги унести. Через минут 40 вона прийде вообще в себя. И только потом откроет телефон. И что она кому пойдет? Вот приедет она в полицию, скажет, вот меня обобрали. Вы 40 минут ехали в городе, вас в транспорте могли вытянуть телефон. И все, вот его версия. И потом она ничего никому не докажет. Але не мы. А знаешь, что он меня одразу не покликал в квартиру? Заплату ты хотел. От блін, у аферистів так завжди. Тільки на зустрічі все міняється. От в переписці одна легенда, а потім приходиш на зустріч і все по-іншому. Так що як тільки щось помічаєте, і такі ні, вибачте, може наступним разом, але нікуди не піду. Я теж нікуди не піду, бо з мене розгадка. Як монетка щезла в серветці. Але зараз я ці 5 копійочок просто так втовчу серветочку. Втовчу. А в чому прикол? Пам'ятаєш 5 копійок? Так. Вони фальшиві. Тому що? Тому що вони з фольги в серветці її просто так от скомкала. Отак під пальчик сховала. А як зробити от таку от монетку фальшиву? Зараз покажу.
береш реальну монету, береш чисту фольгу, кладеш зверху і от такою пипкою отак от продавлюєш. Продавлюєш? Що? Що б ти думав? Реально виходить. Реально 5 копійок. Дивіться далі. Якщо перевірку на вірність. Ой, тут таке красиве ложе. Да, люблю спати з звіздою. Розходися з звіздою. Ні. Замовила старша сестра. Охренеть. То молодшу чекає шок. А кошечка хоче зіграти. Хоче страсно відблагодарити свого сусіда. Катька, сорі. Прости, пожалуйста. Подожди, послушай. Это проверка на верность, и мы тут раскопали такое, что, честно говоря, мы сами в шоке.